2009 рік російське представництво закінчило на рівні 2008-го, це в євроеквіваленті, в Україні на рівні 2006-го, ну, тобто це склало в євроеквіваленті десь мінус 40%, але в гривневому еквіваленті це фактично повторило ринок. В 2010-му на даний момент компанія йде з приростом до 2009-го 100%. В Україні 40% приріст, при тому, що ми знаємо, що зараз будівельний ринок, він фактично повторює показники 2009 року. Це ті, хто працюють на цих ринках. От такий результат роботи цих компаній. Дякую за увагу. Тепер я хотів би передати слово Євгенію. Так, так. Так, питання. Сказали 100% роста у компанії, да? А как реструктура этих кабелей? Просто не меньше 10%. Да. А 13 лет, да? 13. А какой фактор вы считаете самым главным, было ли в опыте компании изначально? Значит, компания, основным фактором успеха, я вважаю, компания дивилась на 3-5 років вперед. Запускала ті групи продукції, які вона запускала їх за 2 роки до моменту, коли ринок вибухав. Тобто до моменту вона займала приблизно 50% ринка, і на момент, коли ринок вибухав, вона була готова і утримувала свої 50%. Це основний критерій успіху. Тобто ринок насправді, якщо знати, як він буде розвиватись, його можна розложити по полочкам. Це стосується і там ринка фарб, я думаю, так само. Він так само має цю саму логіку. Ринка стінових матеріалів, віконного ринка. Всі різні ринки, вони мають свою еволюцію, свою динаміку. І талант стратегічного управління в тому, щоб, скажімо так, бачити ці фактори і бачити їх, передбачати їх.